19 година. Новини в ефірі Суспільного. В студії Олександра Новосел. Жестовою мовою перекладає Моніка Соробей. Далі про таке. Лісові пожежі на Харківщині у кількох районах палає зараз та які наслідки. Великобурлуцький район у червоній зоні. Що зміниться для мешканців? Справа про напад на автобус біля Люботина. Хто та чому пікетував управління поліції? Протести проти роботи коксового заводу. Чого акціянти прийшли до обладміністрації? Сто гектарів лісової пожежі продовжують гасити у Дворічанському районі. Зараз тліють окремі осередки. Вогонь спалахнув вчора по обіді. Рятувальники працюють півтори доби, розповів речник надзвичайників Ігор Лупандін. Вогнем пошкодило будинки у селі Гороб'ївка. Яка ситуація там сьогодні та про що розповіли місцеві жителі? Репортаж Маргарити Дешкіної. Я як вийшла, у мене в першу чергу треба було спасти 13 маленьких поросят, де горить уже сарай. Чотири корови треба вивезти. Рятуючи худобу від вогню, Наталя Мостова не вберегла будинок. Каже, хата вигоріла вщент. Відранку жінка стоїть біля штабу рятувальників у селі Гороб'ївка. Хоче дізнатися, де її можуть тимчасово оселити. Мій батько і чоловік. Ми втрьох мешкали. Ми ночували в машині. Це все, що ми спасли. Чому відмовляєтесь від гуртожитку? Чи не пропонували? Я б з удовольствием пішла в гуртожиток. А де я коров діну своїх? Де я поросят своїх діну? Там була спальня, тут кухня, тут розраховували ще одну кімнату зробити, бо дуже велике таке приміщення було. Ванна була. Була. Одну з двох хатин втратила Світлана. У цьому будинку в Гороб'ївці не жила, зберігала крам. Інший в селі Гріньківка, до якого теж дістався вогонь, вдалося відстояти. З чоловіком не спала більше доби. То він поїхав сюди тушити. Я там осталась. До ночі. Там, тут одвойовували. Біля штабу швидка волонтери привозять їжу, воду та одяг. У черзі місцеві обговорюють, з чого могла початися пожежа. Не виключають і підпал. Не може в одне время бути скільки пожару у нескольких селах. Був вітер здоровий. Вітер сильний. А він же ж верхував, він нічого не розуміє. Бур'ян сухий, сухий бур'ян, все горить, нічого не зробиш. Цієї версії притримується і селищний голова. Ну, ми боремося, кожен рік там очищаємо все. Ліса обпахуються, ну такий вітер вчора. А скільки там лазе, той метал, зараз так кажуть, той метал шукає, той склянки, баньки. Микола Третяк опитує мешканців про збитки. Суми ще немає. 35 чоловік. Десь таких іменно, це їх по списках. А жилья всього десь, що іменно, десь 22-23. З віщей. Це все в штаб у нас при сільській раді є, ми будемо там. О 10-й приїздить очільник МВС Арсен Аваков. Більше 30. Ми покажемо 23. Обіцяє, тим, в кого житло вигоріло вщент, виплатять по 300 тисяч гривень компенсації. Звітує, загальна площа пожежі змінилася до 100 гектарів. Тліє підстилка, гасять її 400 рятувальників. Нігде немає лінії відкритого вогню. Ніде немає лінії відкритого вогню. Є лише задимлення, пов'язані з тлінням. Стратегія така, працює авіація. Два літаки і один гелікоптер на точкове гасіння осередків. Загроз іншим населеним пунктам немає. 22 домогосподарства пошкоджені вогнем. На цей момент часу 22 домогосподарства пострадали від вогню. Лісову пожежу у Дворічанському районі поліцейські розслідують за статтею «Підпал». Що на це вказує, Аваков не відповів. Каже, слідчі розбираються. Ось такий деж, дивися, цегла на борошно перетворилася, нічого не залишилося. Обсяги, масштаб дуже великий, плюс досить важко прокладати лінії та працювати. Скільки хат постраждало у сусідній Гріньківці, ані сільський голова, ані рятувальники відповісти не змогли. Там продовжують працювати пожежні, стримують стихію на підступах до села. Маргарита Дешкіна, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харківщина.
У поліції через займання відкрили кримінальну справу за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Тепер на згарищах працюватимуть слідчі. Нагадаю, напередодні вогнем було охоплено 500 гектарів. І як це було? Дивіться. Серега, у двох більш легше ж було. Сергій Зінченко – один з тих, хто не лишив Горобіївку, коли вогонь перекинувся на будинки. Розповідає, раніше працював у лісгоспі і вже гасив лісові пожежі. Міліція приїхала, всіх вже забирали, вивозили відсіля. А я сказав, я не поїду отсюди. Згориш, коли не згорів. Ось що з моєї хати залишилося. Все. Одні стіни поставалися і все. У Сергія в Горобіївці дві хатини. Одна згоріла вщент, до другої вогонь не дійшов. Щоб відстояти хати сусідів, перехопив у рятувальників один з пожежних рукавів. Тут будинків багато. Це ж оця вулиця уся згоріла. Я не знаю, за ту ще. Отам он горить, там вулиця горять і ще. І воно ж так ось мимо нас це пройшло і пішло зразу через пуття і пішло на Гриниківку. Це як вже верхова дійшла сюди, ми це тут збили. А тут тоді оця загорілась хата і пішло. А пожежники потікали, води немає і все, і нічим тушити. Разом із Сергієм у селі лишилась його дружина. Речей вона не збирала, лише поклала документи до сумки. Думала, тут і паду, от цього диму, тому що цей чад був страшний тут прямо. От. Оно то все, як горіло, вітер, батута, все. Ми вже зібралися тікати. Взяли, он дитинцем на два велосипеди стоять возле столпа. Ось документи одні, і от я як стою, шлюбаці з грязними ногами. Більше нічого я не брала, тому що, а хто знає, що питати? Хто знає, що питати? Ну, візьму я копту там, або що, а що вона мені дасть? Мені треба спасати дом, щоб де-то жити. Тому що мені 57 років, і я вже, так сказати, дом не приобрету, мені треба відбивати усе, щоб спасти хату. Тліючі хати у Горобіївці гасили до ранку. Крім рятувальників тут, волонтери з сусідніх районів та поліцейські. Наразі вигоріло так одне село і вигоріло друге село нежиле. Там 5 будівель. Зараз буде у селищі наметове містечко, де будуть всі мешканці сюди запрошені і будемо їм оказувати допомогу. Вранці у селі облаштували штаб. Звідси координують гасіння пожежі, яка все ще триває у лісі. Софія Цвіткова та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харківщина. Тракториста, який врятував від займання вогнем 20 будинків у Дворічанському районі, нагородили медаллю за сприяння органам МВС. Про це йдеться на сторінці Міністерства внутрішніх справ України у Фейсбук. Сергій Тисленко мешкає у селі Горобіївка, яке вчора охопило вогнем. Чоловік власним трактором почав орати захисні смуги навколо будинків односельчан. Цим врятував приміщення від пожежі, йдеться в повідомленні. Нагороджував Сергія очільник міністерства Арсен Аваков. До Дворічної протягом всього дня везуть волонтерську допомогу постраждалим внаслідок лісової пожежі. Одяг, їжу та речі передають пересічні люди. Про це Суспільному телефоном розповів депутат Дворічанської райради Сергій Скрипніков. Він каже, складають все у районному будинку культури, який на фото. Гуртуються волонтери через соціальні мережі. Найчастіше хтось береться довести речі своєю автівкою, дорогою до Дворічної, збирає речі інших. Везуть не тільки з Дворічанського, Куп'янського або сусідніх районів, везуть з Харківської області, з Харкова, везуть навіть з других областей. То ми то вже працювали вночі, ми возили то воду рятувальникам, також постраждалим, ну, також їсти хлопцям, теплий одяг. Вже завтра, наприклад, ми повеземо вже по місцях, там, де вони вже знаходяться, там, в родичів чи знайомих. Самий список я отримав від сільської ради, добився, і від адміністрації, а вже телефони, вже потихеньку, через Фейсбук, через знайомих.
Гасити тліючу підстилку зараз продовжують у Чугуївському районі. Ліс там загорівся у середу в обід, як і в Дворічанському. Площа менша – до 30 гектарів, повідомив Суспільному речник рятувальників Євген Василенко. Горіла лісна підстилка, суха трава та сухостій травмованих внаслідок займань немає. Пожежа спалахнула між селищами Башкирівка та Кочеток. Зараз загрози населеним пунктам немає. Речник Міноборони Харківщини Віталій Саранцев каже, гасити тліючі осередки зараз допомагають близько півсотні військовослужбовців. Чергують і 4 машини рятувальників. До червоної зони епіднебезпеки потрапив Великобурлуцький район Харківщини. Дані про нове зонування оприлюднив у телеграмі міністр Кабінету міністрів України Олег Немчінов. Міста Харків, Люботин, Первомайський та Харківські райони у помаранчевій зоні. У жовтій – Куп'янськ, Чугуїв та 9 районів області. Інші – у зеленій. Про епідситуацію у Великобурлуцькому районі напередодні розповідала керівниця лабораторного центру області Любов Махота. Ми маємо високі показники на 100 тисяч населення захворюваності за останні 2 тижні. Це Великобурлуцький район. На вчора ми мали 230 на 100 тисяч населення. А ми попадаємо в червону зону при найнижчому показнику 240 на 100 тисяч. Осередки коронавірусу підтверджені у самому Великому Бурлуці, а також селах Мацьківка та Плоске, розповів Суспільному телефоном голова реадміністрації Василь Сорокін. За його словами, завтра у районі зберуть комісію з надзвичайних ситуацій. На ній мають ухвалити рішення про зупинку громадського транспорту, закриття розважальних закладів, закладів харчування. У всьому районі чи в окремих населених пунктах ще вирішуватимуть. На сьогоднішній ранок, за даними лабораторного центру, в області зареєстровано 303 нові випадки коронавірусу, 4 інфікованих померли. Адвокати оскаржують взяття під варту 16 підозрюваних у нападі на автобус поблизу Люботина. Апеляцію подали сьогодні, повідомив Суспільному захисник арештованих Євген Самойлов. Нині всі арештовані перебувають у слідчому ізоляторі. На їх підтримку у Харкові сьогодні вийшли близько сотні людей. Їм вдалося поспілкуватися з головним слідчим області. Що той розповів? Дмитро Гребінник продовжить. Ветерани, ми патріоти. Просто одночертіло проросійська навала. До обласного управління поліції акціянти вийшли з прапорами та плакатами. Тут учасники спілки ветеранів АТО, правого сектору, фрайкору, традиції та порядку і національного корпусу. Хочуть підтримати однодумців, які потрапили за грати за підозрою у нападі на автобус під Харковом. Ми вимагаємо від правоохоронців, по-перше, звільнити їх. По-друге, сприяти в повноцінному, незаангажованому розслідуванню. І відкрити кримінальні справи проти тих, хто їхав в цьому автобусі. Це сталося тиждень тому. В автобусі, який невідомі розтрощили поблизу Люботина, їхали члени організації «Патріоти за життя». 4 пасажирів бусу медики забрали до лікарні з чисельними забоями та пораненнями від гумових куль. Перших 14 підозрюваних силовики затримали за 2 години на виїзді з області. Всі вони з Дніпра. Як ми бачимо з тих матеріалів, які надали правоохоронці, там жодних доказів немає, які вказували б на те, що я вчинив якийсь злочин. Ще 2 можливих учасників злочину поліцейські відшукали згодом. Це харків'яни. Усі належать до громадських організацій, яких слідчі не називають. Раніше у нападі на своїх соратників лідер опозиційного блоку «За життя» Ілля Кива звинувачував учасників нацкорпусу. Очільник харківського середку партії каже, нікого з їхніх учасників не арештовували. За грати потрапили ідейні побратими. Добуватись того, щоб переглянули всю справу. Що ми бачимо в Люботині? Так, був з'їзд в Полтаві, людей, спортсменів, які за гроші там приїхали там показати мускулатуру. І ось, так кажучи, вони помолились, куди вони потрапили, і ось їм зробили таке зауваження. До протестувальників виходить начальник слідчого управління поліції Сергій Чиж. Акціянти передають йому своє звернення. Я приймаю колективне звернення, однозначно воно буде розписано на слідчу групу. Зараз справу розслідують за статтями хуліганство та замах на вбивство. Які докази провини затриманих мають, Чиж не каже, додає, підозрюваних може стати більше. Зараз є час,
щоб провести якісно слідство і встановити причетні всіх, не лише 16. На відео ми бачимо там до 50 чоловік. Хлопцям інкримінується замах на вбивство. Ви що думаєте, що ці хлопці, якби вони хотіли вбити когось, вони б не вбили? Поліція ставиться толерантно до всіх громадян, які... Ні, вони римарські! Вони римарські! Рік тому! Ганьба! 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 Акція тривала близько години, участь у ній взяли до сотні людей, розповіла речниця поліції Альона Соболевська. Порушень порядку силовики не побачили. Дмитро Гребінник, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків. Акції на підтримку затриманих сьогодні також відбувалися у столиці та більшості обласних центрів країни. Поранені внаслідок нападу на автобус все ще перебувають у лікарні. Вони у стабільному стані, повідомила Суспільному речниця мерії Ольга Мірошниченко. Більше розповідати про стан травмованих медики не можуть через лікарську таємницю. На ринку Барабашова сьогодні вранці невідомі пошкодили трактор. Усе сталося близько пів на п'яту. Ось так техніка виглядає по обіді. Поряд з нею уламок капота, також будівля з вибитим склом. Господарський трактор підірвали, каже речник торгівельного центру Сергій Зайцев. Чи можна відновити техніку, поки не визначили. Сила вибуху була така, що пробило землю і деякі частини трактора летіли на кілька сот метрів звідси. Поруч з трактором знаходиться місце, де вночі чергує контролер. Буквально за кілька хвилин до того, як стався вибух, контролер пішов з плановим обходом по торговельній площадці. І тоді саме це врятувало людині життя. Справу про пошкодження техніки правоохоронці розслідуватимуть як умисне знищення або пошкодження майна. Це від 3 до 10 років позбавлення волі, розповіла речниця Московського відділу поліції Евеліна Черепахіна. Трактор був пошкоджений шляхом підпалу, але зараз проводиться експертне дослідження, тому ми не можемо сказати, чи то був підпал, чи то було щось інше. Жодна людина не постраждала внаслідок цієї події. Зупинити коксовий завод сьогодні вимагали учасники пікету біля обласної адміністрації. Вийшли 14 людей. Це друга акція за тиждень з такими гаслами. У понеділок протестувальники перекривали одну з вулиць на Москалівці. Люди скаржаться на те, що через викиди підприємства ночами важко дихати. Більше розповість Дмитро Ковальов. До обладміністрації Ксенія Бабушкіна прийшла з плакатом «Нам потрібне чисте повітря». Каже, живе біля коксового заводу і через викиди підприємства важко дихати. З 9 до 11 вечора навіть не можуть відкрити вікно, наприклад, бо цей запах – це все ж викиди. О 9 ранку тут 14 пікетувальників. Усі живуть поблизу заводу. Організатор акції Олександр Костянтинов каже, за рівнем забрудненості повітря стежить через мобільний додаток. І за ним вміст шкідливих речовин в повітрі перевищений. От в 5.30 ранку на моєму підвіконні були показники 17 одиниць, тобто нижче 20, нижче норми. Весь інший час, ось час зранку, воно почало підніматися, почало підходити до красної зони. Вимагаємо від представників виконавчої влади та харківського самоврядування, щоб вони, як представники виконавчої влади, прийняли невідкладних мір, і ми писали про це в нашій петиції, для того, щоб призупинити або ограничити діяльність цих підприємств. На протест люди виходять не вперше. Цього понеділка акціянти перекривали частину вулиці Москалівської. Рух зупинявся на півтори години. Зупинити роботу «Коксохіма» та ще трьох заводів у Харкові просять і президента. На сайті глави держави зареєстрована петиція. Вона зібрала майже 7 тисяч підписів. Сильно воняє, всі закривають вікна, двері. Сильно смердить, всі зачиняють вікна, двері. І о 3-4 ранку, коли теж темно, ніхто не бачить, такі ж викиди. Раніше це відбувалося раз-два рази на тиждень, викиди. У серпні це відбувається майже кожного дня. Кожний день. Три дні тому на заводі провели обшуки. Тоді ж екологи зробили заміри у домовій трубі та котлі. На результати чекають до кінця тижня, повідомила виконувачка обов'язків начальника Держекоінспекції на Харківщині Інеса Сосіна.
Планово перевіряти промислові підприємства екологи мають раз на 3 роки, каже доцентка кафедри хімічної промислової екології політехнічного університету Тетяна Тихомирова. Географічне розташування не є критичним з урахуванням екологічної безпеки підприємства. Критичним є або застаріла технологія, або невдало підібране очисне обладнання, або два цих фактора, до яких додається неправильне розташування. Сьогоднішня акція тривала близько години, і пікетувальники розійшлися. Обласні посадовці до них не вийшли. У поліції ж продовжують розслідувати справу за статтею забруднення повітря. Дмитро Ковальов, Антон Деркач. Новини на Суспільному. Харків. Це вся інформація. Більше читайте на сайті Суспільного та наших сторінках у соціальних мережах. Ефір телеканалу продовжить програма «Тема дня».